Перед початком засідання в коридорі зібралися представники громадської організації «Місто Сонця», політичної партії «Національний корпус», жителі Інгульського району тощо. Люди виступають проти будівництва на вулиці Будівельників, 7А. У нас місто в п'ятірці міст з найгіршою якістю повітря в Україні. Тобто перший крок, який можемо зробити наше місто, щоб покращити якість повітря, це збільшення зелених зон. Належить до території загального користування, то ця забудова не має там відбуватися. Є документ, все, на цьому крапка. До цього вже були суди. ДАБІ дали заборону на будівництво. Компанія, що будує ТОВ «Кордон», подала в суд, щоб скасувати цю заборону. Не через саму позицію, а через якісь бюрократичні дії. Наприклад, ДАБІ не там кому поставили і так далі. Вони це оскаржили. Юрдепартамент міської ради не змогли, на жаль, відстояти позицію ДАБІ. Суд розпочався о 10:52. Сторона відповідача в суд не з'явилася. Не з'явився в суд і представник міськради. Суддя Наталя Семенчук зачитала клопотання від товариства з обмеженою відповідальністю «Кордон» щодо перенесення засідання. Знімати себе не дозволила. Керуючись статтями 42, 169, 170, пункт 3 частини 2 статті 183 Господарського спеціального кодексу України, постанови Кабінету міністрів України від 20.05.2020 року за номером 392 відповідач 2 просить суд відкласти підготовче засідання у справі номер 915/666/20 на строк достатній з урахуванням встановленого карантину до 22.06.2020 року. Адвокат Андрій Толпекін, який представляє позицію громадської організації «Місто Сонця» та жительки Інгульського району Мілий Юрченко, подав клопотання про додання у справу третьої особи на стороні прокуратури. Просимо суд залучити в якості третьої особи громадське об'єднання «Місто Сонця» в зв'язку з тим, що члени громадського об'єднання вже тривалий час ведуть боротьбу, зверталися також і до прокуратури, зверталися до відповідних державних органів і для того, щоб припинити незаконні дії щодо оскарження рішень міської ради надання даної земельної частки, частку до забудівлі скверу. Звернення заяв про суд в якості третьої особи, тому що напряму зачіпає також права Юрченко Людмила Ростиславовна, вона є одною з активних таких борців щодо припинення будівництва в даній зеленій зоні підприємством «Кордон», постійно приймає участь для того, щоб, тому що вона там проживає по даній адресі поруч за будівництвом зеленої зони, саме сквера визволення. Я зверталася до засоб масової інформації, на соцмережі і письмово в обласну прокуратуру, після чого по справі почалось розглядати. Прокурорка Еліна Григорян не заперечувала щодо додання до справи третьої особи. Суддя Наталя Семенчук задовольнила клопотання адвоката Андрія Толпекіна та дозволила їм ознайомитися з матеріалами справи. Слухання перенесли на 11 годину 3 липня. Нагадаємо, в липні 2019 року на території скверу, що на проспекті Богоявленському, розпочалось будівництво магазину спортивних товарів з гімнастичним та тренажерним залом. Ініціативна група з числа жителів Інгульського району влаштовувала акції протесту, аби припинити зведення будівлі на території скверу. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.